Знаєш, радості та хлоп'я з молоком. Пробуй, я угощаю. Тут до краю світу 5 минут пішком. Ну, а ми та літаєм. В облаках ніхто не зможе трать глядеть нашу білий кеди. А ми там, де прямо кожний день можна спати до обеда. А знаєш, всі мечти такі сладкі на вкус. И цвет, и выше неба. Ты мне улыбнись, я улыбнусь в ответ.